Франція оголосила про початок нової програми з розробки ядерних боєголовок нового покоління та відновлення виробництва третьої. Про це повідомляє видання EuroActiv, цитуючи міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню. Міністр оборони Франції зробив відповідну заяву під час візиту на атомну електростанцію у Сіво на південному заході Франції 18 березня. Ця електростанція буде виробляти третій для військових потреб. Виробництво третьої буде здійснюватися на території французької ядерної науково-промислової дослідницької установи. Це виробництво третьої пов'язане з розширенням арсеналу ядерних боєголовок, оскільки Франція реагує на нестабільну міжнародну ситуацію та збільшує свої ядерні потужності. Наразі Франція має 290 ядерних боєголовок, але планує збільшити цей показник до 350 одиниць. З 2016 року Франція розробляє нові ядерні боєголовки TNO, які використовуються у міжконтинентальних балістичних ракетах М-51, замінивши старіші боєголовки TN-75 з потужністю 100 кілотон, що були прийняті на озброєння у 1996 році. Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео.